Кожна пісня, що пролунала у стінах Київського жовтневого палацу, народилася на передовій або вже на мирній території. Усі вони присвячені якійсь особливій трагедії або загальним для всіх військових переживанням. Отже, всі вони сплітаються в одну єдину життєву історію. Людина розповідає, що вона грала під гітару годину назад цю пісню з товаришем, а потім цього товариша не стало. Їхав зі мною в одному екіпажі в Донецький аеропорт визволяти поранених товаришів і загинув. Загинув на моїх очах, тому ця пісня була написана, ще сидячи в полоні, я йому написав цю пісню. Вона достатньо філософська. О том, что какими бы сложными ситуации не были, нам всегда нужно оставаться людьми и стремиться к высокому званию человека. Это платформа объединения нас, атошников, среди того мира, куда мы вернулись. Песня о том, что переживает солдат, который прошел с войны, и что ему снится по ночам. Убитые друзья, раненые коллеги, взрывы, свист пуль. Війна довго не відпускає. Разом із бійцями на сцену виходили і відомі українські виконавці: Віктор Павлік, Олексій Горбунов, Світлана Тарабарова, Друга ріка та інші. Це їхній вид зброї у боротьбі з ворогом та спосіб підтримки бійців, які вже повернулися на мирну землю. На щастя, ми можемо просто записати, дати людям послухати, аби, можливо, не знаю, таким чином зупинити війну. Можливо, музика може там стати поперек горлатому Путіну, не знаю. Коли зал зі мною разом співає, чорнобривці носіла мати, оце розпирає, коли люди сльози на очах, ти сам співаєш і сам плачеш, реально, розумієте? Така атмосфера ще більше окрилює мене, як співака, виконувати, будемо казати, від душі максимально ту чи іншу пісню. Близько 2000 слухачів, такі ж бійці, волонтери та жителі різних куточків України зустрічали оплесками кожну композицію. Замовити диск може кожен, хто зателефонує на гарячу лінію Дніпропетровської облдержадміністрації. Номер ви зараз бачите на екрані. Звукорежисери, дизайнери, юристи і самі виконавці працювали над його створенням протягом 3 місяців. Тираж альбому – 3000 екземплярів. За 2,5 роки проведення АТО 25 тисяч чоловік, жителів Дніпропетровської області, ушло на фронт. Это больше, чем из любой другой области нашей страны. В мае 2015 года по инициативе Валентина Резниченко был создан Центр помощи воинам АТО при Днепропетровской ОГА. Уже позже выйдет указ президента о том, чтобы такие центры появились в каждой области. Одной из идей этого центра было проведение песенного фестиваля, который прошел летом этого года в Днепре, в Летнем театре в городском парке. А уже после окончания фестиваля возникла идея записать диск песни «Народжені в АТО» и бесплатно презентовать его всем желающим, ни в коем случае не продавая, потому что так неправильно. Всеукраїнський фестиваль пісень «Народжених в АТО» планують зробити щорічним. Анастасія Фесюра, Андрій Райський. Новини 9 каналу.